Привіт-привіт! В ефірі програма «Рожеві окуляри». Даринко, у мене до тебе є запитання. Чи любиш ти весну? Що це за таке дивне питання, Софійко? Звісно, що люблю. Ну, а які весняні квіти ти знаєш? Софійко, я не розумію, ти що, хочеш перевірити, чи я всезнайка? Ну, знаю я крокуси, гортензії, тюльпани фіолетові також полюбляю. Стоп! А до чого це ти всі свої запитання ставиш? О, все з тобою зрозуміло. Ти теж фанат цієї краси, як і я. І тема сьогоднішнього випуску тобі точно сподобається. Мене звуть Софія Кащешин. А мене Даринка Попко. І сьогодні рожеві окуляри вам підготували програму про квіти, які точно впишуться у ваш міні-садочок. Сьогодні в програмі гортензія. Що ж це за квітка? І чому японці називають її сонячною? Її неймовірний аромат неможливо сплутати ні з чим. В чому ж унікальність тюльпанів? Та яка в них батьківщина? Весняна лілія чи нарцис? Як в різних країнах називають цю квітку? Чорнобривці. Квіти не лише декоративні, а й лікувальні. Крокуси – ароматні, гарні, різнокольорові. А що ще варто знати про них? Софійко, допоможи мені, яка твоя улюблена квітка? Бо я ніяк не можу визначитися, тому що усі вони такі красиві і тому усіх довкола перепитую. Навіть у перехожих можу прийти та запитатися: «Привіт, а яка твоя улюблена квітка?» Ну, о, це безперечно, гортензія. Так здається, що сотні метеликів замирають разом із нею. А мені здається, вона мені нагадує, що це є маленькі різнокольорові хмаринки, які впали з неба та їх можна взяти у долоню. Я хочу більше дізнатися про них. Увага на екран! Дарина, я з'їла їх зразу! Ці квіти бувають різних кольорів – рожевого, синього, блакитного чи фіолетового. А ще гортензії неймовірно красиві. Їх називають квітами-хамелеонами. Усім привіт, друзі! Мене звати Анна Марія Вдович. І сьогодні я розповім вам про цю чудову рослину, яку в Японії називають адзісай, що означає «сонячна квітка». Існує понад 80 видів та тисячі сортів гортензії, від маленьких, але дуже яскравих кущиків до цілих ліан, які можуть оплести все дерево. А сама гортензія точно любить бути у центрі уваги, адже вона може розростися у довжини до 30 метрів. Це як висота цілої дев'ятиповерхівки. До речі, гортензії з'явились у Азії та Південній Америці мільйони років тому. Однак у Європу цю квітку привіз мандрівник Антуан де Буганвіл близько 300 років тому. Під час однієї зі своїх навколосвітніх подорожей чоловік в одному із садів побачив чудову рослину. За однією з легенд він дав їй назву гортензія, що походить від латинського слова «hortus», тобто «сад». Але ця версія видалась багатьом дослідникам трохи нецікавою. І вони вирішили дізнатися, чи дійсно було так. Однак це породило лише ще більше легенд навколо появи назви гортензії. У 19 столітті навіть виникла інша ідея, що слово гортензія походить з давньогрецької і складається зі слів «hydr», тобто «вода», та «angus» – «посудина», що пов'язано з формою цієї квітки. Найбільше гортензії обожнюють саме в країнах Азії. Наприклад, для буддистів вона є священною квіткою, адже за їхніми віруваннями гортензії з'явились у день народження Будди. А в Японії більшість храмів оточені її кущами, тому під час цвітіння здається, що пів країни немов тоне у ніжному цвіті гортензії. До речі, гортензія має безліч символічних значень. Наприклад, у японців вона символізує вдячність, любов, прекрасні почуття та смиренність. А ось в американській культурі гортензія означає процвітання та добробут. Навіть колір квітки має певне значення. Білий символізує чистоту і невинність, рожевий – ніжність та любов, синій – містичні знання, мудрість. А якщо ви колись захочете скуштувати цю квітку, то не раджу так діяти. Адже в ній міститься небезпечна речовина.
тіаногенний глікозид, яка є отруйною. А що стосується догляду за цією чудовою рослиною, то варто пам'ятати, що гортензія любить сонячне світло, тому в тіні вона росте повільно та може геть перестати квітнути. А ще гортензія полюбляє вологу, тому її можна поливати навіть щодня. І варто пам'ятати, що гортензія забирає багато місця, тому виділіть її вдосталь простору. Натомість ця квітка може показати вам свою магію, адже деякі її сорти змінюють колір протягом сезону цвітіння. А листя гортензії восени може стати червоним, і сама гортензія з легкістю росте під час сильних морозів до -28 градусів за Цельсієм. Цікавий факт. В Японії просять вибачення, надсилаючи букет синьої чи блакитної гортензії. Такий собі символічний жест, який ніби промовляє «Вибач мені, будь ласка». Тому радше придивитись вам до цієї рослини та доминати її красу, насолоджуватись наповну. А з вами була Анна Марія Вдович. До нових зустрічей. Па-па! А далі ми відправляємося до Англії! До якої ще Англії? У нас тема не про країни, а про квіти, даринку. Ех, Софія, ти геть тексту не знаєш. У Англії нарциси називають весняними ліліями, а також кажуть, хто їх перший побачить навесні, весь рік буде жити у достатку та багатстві. А тільки в Англії є такі прикмети? Чи України теж стосується? Я не буду тобі усе розповідати. У наступному сюжеті і дізнаєшся. Увага на екран! Нарциси часто називають дуже красивою копією сонця. А що ще варто знати про ці чудові квіти? Усім привіт, друзі! Мене звати Софія Дідух. І сьогодні я розповім вам про неймовірні нарциси. Від того, як за ними доглядати, до цікавих фактів, про які ви навіть і не здогадувались. Наприклад, ви знали, що британці обожнюють нарциси та називають їх весняними ліліями. Ці квіти подобаються їм навіть більше за англійські троянди. Ось це так дивина. А самі нарциси мають гарний та насичений аромат, що часто використовують для парфумів. І милуватися цвітінням цих квітів можна з квітня по червень. Саме зараз їх сезон. Взагалі існує 25 видів нарцисів, однак фанатам цієї квітки такого різноманіття не вистачило, тому вони створили безліч інших нарцисів, які отримали назву «нарциси гібридні». Окрім цього, люди надавали цим квітам цікавого значення. Наприклад, на Сході ці квіти порівнювали з очима коханої. В Греції ці квіти є символом смерті, а в середньовічній Європі нарциси є символом кохання та шлюбу. Уже не одне століття витончену та ніжну квітку нарциса з вишуканим ароматом вважають справжнім символом краси. При цьому сама рослина невибаглива в догляді. Проте, якщо ви хочете виростити дійсно красивий нарцис, варто дотримуватися певних правил. Наприклад, ці квіти обожнюють воду, тому їх треба часто поливати. Фахівці радять робити це систематично та не пропускати час та день поливу нарцисів. І не варто садити нарциси там, де перед тим росли тюльпани чи лілії. Вони просто не подружаться. А якщо на місці, де ви хочете їх посадити, перед тим росли боби, огірки чи півонії, то це буде чудовим рішенням. Якщо ми заговорили про посадку нарцисів, то ось ще декілька порад. Їх варто садити в серпні чи в перші дні вересня. А місце для цього має бути як і гарно освітленим, так і таким, де все одно настає тінь. Така собі золота середина. Якщо вам здалося, що нарциси перебірливі, то це трохи не так. Адже варто докласти небагато зусиль і бути уважнішим на початку. І якщо ви все правильно зробите, то нарцис на тому місці, де ви його посадили, буде тішити вас ще 5-6 років. До речі, якщо ви колись бачили цілу галявину, заповнену нарцисами, то вам неймовірно пощастило, адже це виглядає просто чудово. Окрім цього, якщо це були дикорослі нарциси, тобто не висаджені людиною, то їх можуть навіть охороняти. Ось так у Карпатах долина нарцисів охороняється законом, а чіпати їх не можна. Також люди вважають, що букет нарцисів може приносити удачу. Тому придивіться до цих квітів, коли будете купувати своїм близьким та рідним. При цьому не беріть лише одну квітку, адже нарциси не можуть бути самотніми.
Ви здивуєтесь, але іноді цю рослину називають новорічною квіткою. Це стосується китайського Нового року. Тому якщо ви побачите, як зацвів нарцис до цієї події, то в вашому домі точно буде успіх. Окрім цього, нарциси також є національним символом в Уельсі на рівні з червоним драконом, арфою та цибулою перей. Там вважають, що перша людина, яка побачить цвітіння нарцису, цілий рік житиме без жодних проблем та у багатстві. Тому шукати нарциси. Але пам'ятайте, що ця рослина містить отруйний сік. Тому якщо ви хочете додати її до інших квітів у букеті, залиште нарциси на день у воді. Однак все одно нарциси є чудовими квітами, які можуть прикрасити вашу оселю. З вами була Софія Дідух. До нових зустрічей. Па-па! Софіко, а ти знала, що тюльпани з'явилися на землі понад 15 мільйонів років тому? Так, а слово «тюльпан» прийшло в європейські мови з Туреччини і походить від слова «тюрбан». А також кожен тюльпан має своє значення. Ну, залежить усе від кольору. Жовтий – це друзі або багатство. Білий – це вибачення. А червоний – це любов. А більше про тюльпани у наступному сюжеті. Ці квіти асоціюються з Нідерландами. І щороку майже 3 мільярди цієї краси мандрують в різні країни світу. Здогадалися, про які квіти йдеться? Усім привіт! Мене звати Ділбер Хаджіва. І сьогодні ми поговоримо про ніжні та водночас прекрасні тюльпани. У світі існує багато різних видів тюльпанів. І їхньою батьківщиною вважають зовсім не Голландію, а північ Ірану і гори Центральної Азії. Назва тюльпан походить від перського слова «тюльпан», що означає «тюрбан». Це пов'язано з тим, що бутон квітки нагадує чалму або тюрбан. А до решти світу ці квіти потрапили завдяки кочовим племенам. До Європи їх привезло плем'я мадярів, а поширив посол Римської імперії. Його настільки вразила краса цих квітів, що він привіз цибулини і наказав посадити їх у Відні. Ось так з'явилися тюльпани у першому ботанічному саду Європи. До речі, ця квітка однорічна, тобто за рік тюльпан повністю відцвітає, а на місці його корені виникає нова цибулина. Також ці квіти дуже швидко ростуть. Лише за 3 місяці ми можемо побачити чудові бутончики, які розкриваються від 3 до 7 днів. А ви помічали, що тюльпани не мають яскравого та насиченого запаху? Зате у них тонкий та ніжний шлейф. А в поєднанні з різним забарвленням ми отримуємо щось неймовірне. До речі, тюльпани певною мірою схожі із соняшниками. Окрім того, що вони розкривають свої бутони лише вдень, то вони ще й повертають голівки до сонця, немов хочуть отримати максимум тепла та промені від нього. Також тюльпани є частиною сімейства лілійних. Тому певною мірою лілії їхні квіткові родичі. Однак це не найцікавіше. Виявляється, цибулини деяких видів тюльпанів можна їсти. Саме цей факт неодноразово рятував людям життя, а нині їх часто використовують для приготування салатів. І ще одна цікава інформація. З кінця 17 століття найбільш цінними видами стали строкаті тюльпани. Цікаво, що тільки в 1928 році було встановлено, що строкаті візерунки – це результат захворювання квітки. А ви знаєте, як називається організація, що сертифікує різні сорти тюльпанів? Це Королівське товариство цибулинних рослин, що розташоване в Нідерландах. Ось чому їх називають королівськими. Раніше тюльпани коштували дуже дорого. У Франції цибулини цих квітів продавали за шалені гроші, а один мірошник обміняв великий млин на одну цибулину тюльпана. А тепер декілька порад стосовно догляду. Аби ці квіти довше простояли у вазі, то варто кинути у воду кілька кубиків льоду. Тюльпани дуже полюбляють прохолоду. Окрім цього, потрібно щодня змінювати воду у вазі, а стебла квітів підрізати на 1 см.
І наостанок, цікавий факт. Перед тим, як купувати тюльпани, згадайте, що червоні символізують кохання, а фіолетові – вірність. І взагалі, тюльпани заслуговують значно більше уваги. Не знаю, чи їстиму їх, але придбати точно декілька хочеться. А з вами була я, Ділбер Хаджієва. Па-па! А чим це так незвично пахне? Ніколи не чула такого запаху в нашій студії. А це мої нові парфуми з ароматом лаванди. Хороші. А ти знала, що в світі існує 30 видів лаванди? Ух ти, ніколи такого не чула. Все, що я знаю про лаванду, це те, що ця назва походить з латинської, як «лавер», що означає «мити». А більше у сюжеті про цю неймовірну квітку. Батьківщиною цієї рослини вважається Середземномор'я. Проте росте вона у Франції, Іспанії, Італії, Угорщині та Болгарії. А ще цю квітку називають «бузкове диво». А це все тому, що вона неймовірно ароматна. Привіт, друзі! Як ви вже здогадались, сьогодні я, дівчина Вікторія, розповім вам усе про лаванду. Коли люди чують слово «лаванда», більшість уявляють неймовірні безкраї поля з романтичної листівки. Деякі згадують вишуканий парфюм або заспокійливий аромат вечірньої ванни. І тільки декілька знайомі з іншою стороною цієї чудової рослини. Численними дослідженнями була доведена користь лаванди в медицині і косметології. Її цікаві властивості знайшли застосування в побуті та кулінарії. Зараз нараховують 47 видів цих рослин. Є морозостійкі. Вони приблизно мають 50 або 60 сантиметрів і мають діаметр 1 метр. Всередині літа на них розпускаються колосовиті суцвіття від ніжного синього до насиченого фіолетового відтінку. Збирають лаванду в часі її масового цвітіння. Суцвіття зрізають довжиною в 10-12 см і вивішують для сушіння в теплому і добре провітряному місці. Лаванда має заспокійливу дію, як у валеріани, протизапальну дію, як у шавлії, але при цьому має приємний аромат. Крім того, вона має знеболюючу дію при різних болях голови. Крім лікування, лаванду використовують для виробництва кремів, шампуней, мазей та духів. Для ароматизації приміщення використовують спеціальні свічки, а для захисту від молів застосовують мішечки з сухою лавандою. Як посадити лаванду, запитаєте ви? Відповідаю, наприкінці травня настає пора висаджувати лаванду в сад. Посадка проводиться з відстанню між сіянцями 80-90 см, а між кущами високорослої лаванди дотримуйтеся дистанції 120 см. Глибина ямки має бути такою, щоб у неї вільно помістилася коренева система саджанця. Коріння перед посадкою злегка підрізають, потім встановлюють кущ лаванди в ямку і закопують його, заглиблюючи корінь на 4 або 6 см. Після посадки саджанці лаванди рясно поливають. Французький письменник Жан Джіонно говорив, що лаванда – це душа Провансу. І це справді так, адже неможливо уявити собі південь Франції без лавандових полів. І справді, аби виростити величезні плантації, часто доводиться винаймати робітників. До речі, у Провансі влаштовують цілий фестиваль. Там можна спробувати лавандову ковбасу, сир і паштет, печиво, мед, конфітюр, а також лимонад, чай і морозиво з фіолетовим смаком. Стовчену суху лаванду американці застосовують замість перцю, використовують як добавку до зеленого чаю та інших напоїв на травах. Її можна знайти в старих рецептах приготування мочених яблук. Люди люблять лавандовий аромат, а от комахи – ні. Тому ще лаванду можна використовувати як і природний відштовхувач від комах. Особливо від павуків, мурах, метеликів та комарів. А на цьому у мене все. Сьогодні з вами була я, дівчина Вікторія. Па-па!
Софійко, а ти знала, що квіти додають навіть до їжі? До їжі? Як це? Ти щось переплутала. Можливо, квітами прикрашають їжу, а не додають. Ну та ні, Софійко. Ну, засушені пелюстки чорнобривців додають до салату як приправу, а також їх використовують у ліках, адже вони мають лікувальні властивості. Ого, люблю чорнобривці. За ними легко доглядати, як і за кактусами. Увага на екран! Чорнобривці насіяла мати. Ці слова знає кожен. Автор адресував це послання не лише своїй матері, а й усім жінкам-берегиням України. Адже ці квіти асоціюються з материнством. Усім привіт! Мене звати Вікторія Врамчук. І тема нашого сьогоднішнього сюжету – чорнобривці. Їх вважають символом України. Але чи так це – дізнаємося сьогодні. Ці квіти прикрашають не одне подвір'я, адже є невибагливими до погодних умов. А ще насправді мають заокеанське походження. Примандрували вони до нас із Мексики. І непогано тут прижилися. А давайте все за порядком. Чорнобривці належать до роду однорічних травянистих рослин родини айстрових. Їх налічується близько 50 видів. Їхньою батьківщиною є Південна та Центральна Америка, де індіанські племена використовували їх з метою лікування. До Європи вони емігрували після відкриття Колумбом Америки, тож українськими їх ніяк не назвеш. На батьківщині в Мексиці чорнобривці називають семпосучіль. У перекладі з мови нахауатль найпоширеніша індіанська мова на території Мексики – близько 2 мільйонів носіїв. Означає квітка з 20 пелюстками. І виявляється, це не просто так. Легенда розповідає про молоду закохану пару ацтеків. Щодня по обіді вони підіймалися на гору неподалік селища, де жили, аби принести богові сонця Тонатіу у дарунок квіти. Він з'являвся, усміхаючись їм з висоти, а вони обіцяли любити одне одного навіть після смерті. Коли на землі ацтеків прийшла війна, закоханим довелося розлучитися. Дізнавшись про смерть милого, дівчина востаннє піднялась на гору і там благала Тотаніо, аби той назавжди об'єднав їх з коханим. Бог сонця огорнув її своїми променями та перетворив на гарячу яскраву квітку. За мить до неї підлетіла колібрі. Це і був юнак, який перетворився на птаха. І тоді вона розкрила всі свої 20 пелюстків. Саме так на світ з'явилися чорнобривці. Якщо ви вирішили посадити чорнобривці біля будинку, то ось вам кілька порад. Ці квіти добре ростуть у затінених місцях, легко переносять посуху, невимогливі до ґрунту. Вони теплолюбні, не переносять заморозків, і висаджувати їх потрібно в місцях, захищених від північних вітрів. Крім важких глинистих ґрунтів, зростають на всіх інших, але краще всього на суглинках, які добре забезпечені вологою. Під час росту квіти мають мати хороший полив, але коли формується сухоцвіття, його потрібно скоротити, адже надмірна вологість буде спричиняти гниття. Одобрювати чорнобривці зовсім не обов'язково, але якщо ви це зробите, вони вам скажуть дякую. Мають чорнобривці лікувальні властивості, хоча запах у чорнобривців досить специфічний, але це не заважає квітці заспокоювати нервову систему і лікувати від стресів. А ще вони допомагають знімати запалення і боротися з бактеріями. А додавши кілька квіточок в чайну заварку, можна отримати справжній цілющий напій. Такий чай допоможе зміцнити імунітет і побороти простудні та вірусні захворювання. Тепер ви знаєте про чорнобривця набагато більше. І хоч їхньою батьківщиною не є Україна, проте вони стали для нас рідними і збагатили нашу культуру. А я нагадую, з вами була Вікторія Врамчук. До нових зустрічей! Па-па-па-па! Даринко, а ти бачила крокуси? Звісно, що бачила. Я так люблю ці квіти, що б хотіла з них зробити гігантський букет, десь за розміром такий, як ти. Звичайно, не хочу тебе засмучувати, але деякі види з них є отруйними. Як це отруйними? Адже з крокусів роблять відому приправу – шафран. Ну, ні, не всі є отруйними, а деякі. А, зрозуміло, детальніше про крокуси у наступному сюжеті. Ви точно коли-небудь бачили крокуси? Ці яскраві та різнокольорові квіти неможливо не помітити. Усім привіт! Мене звати Софія Врамчук. Сьогодні ми поринемо у світ цих неймовірних квітів.
які цвітуть як узимку, так і навесні. Дикі крокуси найчастіше можна помітити в лісі під деревами, галявинами чи лугами. Однак завжди придивляйтесь до цих квітів, адже існує близько 80 видів крокусів та 300 сортів цих квітів. А нині крокуси часто садять у клумбах та садах, аби милуватися цими маленькими та водночас яскравими квітами. Цікаво, що слово «крокус» з грецької мови означає «волокно», «нитка», а другу назву цієї рослини – «шафран» – можна перекласти як «жовтий». Крокуси – це багаторічна рослина, тобто вони ростуть більше одного чи двох років. Ця рослина обожнює сонячне світло та може рости в різних місцях, але за однією умовою, що там буде багато сонця, а земля буде нагрітою від його променів, бо в тіні ці квіти розкриються не повністю. І хоч крокуси полюбляють поніжитися на сонечку, їм водночас не страшні заморозки. Проте під час росту квіта треба багато води, без неї вони виростуть меншими. Також крокуси відомі своїм чудовим ароматом. Це завдяки червоним, помаранжевим та жовтим рильцям усередині. Саме з цих стовпчиків можна отримати найдорожчу спецію у світі – шафран. До речі, шафран також є корисним в медицині і парфумерії. Це унікальна спеція може протидіяти бактеріям та пухлинам в організмі, поліпшити пам'ять та позбутися кашлю, бронхіту та болю в животі. А також шафран – це природній барвник для сиру, масла та тканини. Дійсно, неймовірний цей ваш шафран. Крокуси ростуть на якості. Спершу проростає квітка та листя, а вже останнім – стебло. А насіння просто обожнюють хто? Мурахи. Вони готові витягти насінинку і віднести її далеко-далеко, аби з'їсти. А ви знали, що ці рослини завжди були символом молодості і бадьорості? А їх ще часто називають квіткою-лампочкою, поки пелюстки крокусу не розгорнулись повністю. При цьому у Єгипті цій витонченій рослині винайшли інакше цікаве застосування. У цій країні крокуси кладуть у келих з міцними напитками. Ось так маленька квітка робить великі справи. А з вами була Софія Аврамчук. До нових зустрічей. Па-па! Даринко, ну все, мені здається, що ми вже на рівні з флористами та садівниками. Знаємо уже все про квіти. Так, повністю погоджуюся з тобою. Я хочу усім цим займатися та створити міні-садочок у себе вдома. Але спершу давай попрощаємося з нашими глядачами. З вами сьогодні були рожеві окуляри та їх головні ведучі. Я Даринка Попко та моя невгамовна коліжанка. Я Софія Кащишин. Дивіться на світ разом із нами крізь рожеві окуляри. Па-па-па-па!